Скоп, дорогі друзі, сьогодні в нас в ефірі Тарас Гаврилишин, більш відомий, мабуть, в пластовому середовищі як ТТ. З ними поговоримо про морське пластування, про те, як воно розвивається зараз в Україні. І перше запитання до тебе, Тарас, чому, власне, ти сам вибрав цей такий вид пластування, як чому ти пішов в морці, що тебе сюди потягнуло? Ну, можливо, через те, що книжки читав в дитинстві, романтичні. Тобто, далекі подорожі, пригоди, фантастика. Потім десь в 13 років вперше в селі зі своїм братом не хотіли збирати жуки колорадські. От. І замість того, щоб працювати на бабу, втікали в ліс і батярували. А потім десь начиталася книжок про індіанців і вирішили зробити каное з кори березової. Ми його зробили, то була ціла епопея. В результаті воно важило так кілограм під 300, що ми його піднятали, де могли залити асфальтом, щоб не протікало. Ну, ми з ним сплавилися по Верещиці до Дністра, там його спалили. В той час я вже, в принципі, був в пласті. Ну, і десь через 2 роки я вперше поїхав на морський табір, то був окружний морський табір. А розкажи, будь ласка, нам про те, як відбуваються ваші табори морські. Знаєш, ти не так давно був комендантом одного з них минулого року. Загалом морський табір має складатися з кількох частин. Це є виховна програма, це є спеціальна підготовка. Це є різні мариністичні традиції, тобто переважно ті традиції є суміш давніх українських морських традицій, пострадянських традицій і частина то є загальносвітового флотського досвіду. Ну, виховна програма переважно, як і в цьому пласті, складається, тобто є всі основні елементи. Але дуже велике наповнення йде, власне, спеціальною програмою. Тобто, в залежності від роду табору, чи це мандрівний табір якийсь морський. Тобто, ще хочу зазначити, що морський табір – це не означає, що табір є на морі. Тобто, переважно він робиться при воді. Розкажи, от що діти можуть побачити, власне, на морському таборі? Які вплавзасоби у вас вже є на сьогодні? Чи легко їх, зрештою, купувати, доглядати за ними? Це, мабуть, великий шмат роботи. Розкажи, власне, що ви пропонуєте вже зараз дітям? Наразі наш флот складає, є досить великий. Скільки в нас є одиниць різних засобів, навіть не знаю, але загалом це є, у нас є такі 3 відділи, це є підводне плавання, надводне, тобто грибне, туди відносяться катамарани, канойки, каяки, байдарки і тому подібне. І це є розділ вітрильництва. Твоє от саме найбільш улюблене з цих плавзасобів, що тобі найбільш до душі? Мені найбільш до душі вітрило, коли є добрий вітер, або гірська річка, бистра вода. Тобто сплави по гірських річках – це моє. Зрозуміло. Також знаю, що ви час від часу ходите на чайці. Чи це також якось виноситься до вашого флоту, чи це все-таки як ваші друзі, скажімо так, ними? Ну, капітан 2 чайок, Мирон Гоменецький, є чорноморцем. Це є перший чорноморець, який був хрещений в Україні. По будові першої чари чайки з Пресвятого Покрова приймали участь практично всі члени курні, які є старші від 30 років. Вони долучалися до побудови тої чайки. Чайка Спас – це є проєкт чорноморця Мирона Гоменецького. Це, власне, він є капітаном тої чайки. І досить часто ми на ній ходимо, долучаємося до роботи. Може, не завжди так, як це потрібно, але чайка – це взагалі окрема історія. Тобто це настільки раритетний корабель, що коли ти на нього вперше попадаєш, то тобі хочеться попасти туди ще і ще. Де здобуваєте самі досвід? Ну, загалом для того, щоб бути в чорноморцях, по суті, кожен чорноморець повинен мати бути фахівцем в певній галузі. Тобто, у нас є обов'язкова вимога, що має бути посвідка державного зразка. Тобто, не що як пластовий інструктор, а власне, щоб тебе визнавала держава. Тобто, це є посвідки яхтових стернових, яхтових капітанів, це є спортивні розряди з водного туризму. Це є інструкторські посвідки про інструкторську підготовку, наприклад, з туризму. Це можуть бути зірочки по підводному плаванню. Ну, основна вимога, що інструктор на таборі, принаймні один головний, повинен бути справді фахівцем визнаної держави. Угу. От, загалом посвідки дістаємо в центрах підготовки. Дуже тісно співпрацюємо з різними державними службами, наприклад, рятувальною службою, гірською пошуково-рятувальною, водолазною службою. Ну, багатьох знаємо. І дружити з ним. А розкажи, наскільки твоє власне відчуття, наскільки популярне зараз це морське пластування серед пластунів, про Україну, про Львів можемо говорити. Та чи йдуть до вас нові люди, до вас, до дівчат, до хвилі? То наскільки це є популярно, як ти думаєш? Ну, як на мене, це є популярне від пластування, але переважно щось до нього йдуть дівчата.
Тобто, тому що хлопці, які до нас попадають, це дуже тяжка рутинна робота. Ну, коли звичайні пластуни, їм достатньо сокири, лопати, шнурок, рюкзак, пішов гори, і ти можеш елементарно проводити свою програму, то ми дуже багато часу витрачаємо, власне, на догляд за спорядженням, на його підготовку. Ми то називаємо барахло. Uh-huh. От, щоб доглядати за барахлом, де дуже багато часу, можливо, через то хлопці до нас не дуже йдуть. Зато від дівчат відбою нема. Це романтика, це красиво, це полосаті хустки. І дівчата, варто зазначити, що деякі дівчата, я б сказав так, нормальні хлопи. Зрозуміло. А розкажи також ще якісь морські традиції, власне, можливо, твої найбільш улюблені, ті, що тобі найчастіше подобаються, чи ти які ти як капітан якогось табору любиш впроваджувати? Ну, загалом традицій є дуже багато, але основні це є назовництво. Тобто назви взяті з флотського, росіяни кажуть, обіходу, ну, з флотського вжитку. Ну, кухня, камбус, комендант, капітан. І воно настільки ми вже з тим вжилися, що коли попадає на звичайні пластові табори, наприклад, лісової школи, то замість того, щоб кричати там третій гурток збірка, кричиться третя за замість третя залога, згадуєш, що то має бути гурток. Uh-huh. Ну, з тебе всі сміються, ти їх теж смієшся. Так само, наприклад, чергові вахта. Тобто uh-huh. крик голосний, чути добре, всі розуміють, що ти кричиш, але ми в тому середовищі варимося, і ми до того звикли, а інші люди, ну хіба що ті, які був на морських таборах, ти розуміють. Зрозуміло. І остання річ, тоді, будь ласка, щось ще побажай тим, хто нас слухатиме. Бажаю традиційно, так як чорноморці бажають всім. Це є доброго вітру. Дякуємо за цю розмову. Нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Тарас Гавролишин, він же ТТ, член курення Чорноморець. Чорноморець, матінко, чорноморець.